Макіяж ще прикрасить будь-яку жінку незалежно від її віку та зовнішності. Ну а зробимо ми його за допомогою, не побоюсь цього слова, легендарної палітри і, як мені здається, найпопулярнішої палітри серед слов'янок. Особисто для мене це не компліментарна палітра, однак я вважаю, що цей макіяж доволі компліментарний саме мені. Тому, якщо вам було цікаво, як же приборкати цю палітру, тому що були такі запити в мене на каналі, то продовжуйте дивитись, я покажу, як її вписувати у вашу зовнішність. Ну і так само, якщо вам не цікава ця палітра, але ви б хотіли навчитись робити красивий софт-смокі, то теж продовжуйте дивитися, тому що я крок за кроком сьогодні вам покажу ось такий неймовірний макіяж, який без сумніву прикрасить будь-яку жінку. Ну а мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, і я вас більше не затримую. Поїхали! Тож, почати я хочу макіяж саме з макіяжу очей, тому що в мене зараз є певні нюанси з моєю шкірою. Я зараз активно користуюсь ретинолом, кислотами, вона в мене така добре зневоднена. І я хочу, аби вона в мене добре напиталася, а значить я маю їй дати час. Тому я спочатку візьму очищуючий лосьйон, ним приберу увесь мій ранковий догляд зі шкіри, а заодно там пилі і все, що на неї потрапило за той час, що я живу це життя зранку. Після чого я хочу взяти ось такий тонер зволожуючий, нанести його на шкіру. Даю тонеру трошечки часу вібратися. І далі я хочу взяти ось таку есенцію. Я не можу сказати, що це найкраща есенція, яку я пробувала в своєму житті, але вона має такий хороший липкий шар, і мені подобається, як на неї потім лягає тональна основа. Тобто, окрім того, що вона доглядає за моєю шкірою, вона ще і мою шкіру добре підготує саме до тону, створивши оцей липкий шар, за який тону буде простіше вхопитися і красиво лягти. І далі я планую переходити до очей. І перше, що я хочу зробити, це от залишками дам лосьйону очищуючого пройтися і прибрати все, що в мене там є на очах. Тому що буквально нещодавно на днях мені хтось з дівчат писав, що будь-що катається. І насправді однією з причин, чому у вас може кататися, це навіть не те, що у вас мисні повіки, а те, що ви недостатньо знежирюєте вашу шкіру, що у вас шкіра тут сама по собі схильна до виокремлення себуму надмірного, а ви ще й залишаєте на ній забагато догляду. Тому я прибираю все це. І далі я беру мій тон від Prada. Він має дуже хорошу стійкість і при цьому в нього м'який красивий матовий фініш. І це допоможе мені розрівняти колір моїх повік і створити красивий однорідний шар на них. Мені не потрібно багато тонального, я прям крапельку наношу просто, аби вирівняти колір і все. Більше мені нічого не потрібно. Прямо от набрали трошечки зовсім рівномірно на пензлик і розтягуєте максимально тон по шкірі. За рахунок того, що це матова текстура, вона не буде такою рухомою, як, наприклад, зволожувальна. І це, до речі, теж може бути причиною, якщо ви, наприклад, на зволожувальний консилер наносите чи на щось подібне, то більше шансів, що у вас буде кататися на очах. І коли я, бачите, зовсім трошечки розрівняла, мені більше і не треба. Я беру палітру від Hourglass, набираю з неї пудру і просто цією пудрою просушую моє око ось тут, зверху ближче до брівки. І залишками, які залишились на пензлику, ще по рухомій повіці проходжусь, аби зафіксувати мій тон. Однак в сьогоднішньому відео ми з вами будемо використовувати палітру, яка, чесно кажучи, на мені виглядає просто жахливо. Проте це дуже популярна палітра серед слов'янок, і мені неодноразово на каналі приходили запити про те, що ви хочете подивитися, як же з нею працювати.
тому що, насправді, попри всю її популярність, я не вважаю, що це сама універсальна, саме найкрутіша палітра Форда, як прийнято вважати серед наших візажистів. Проте я знаю, що дуже багато жінок її мають і мають з нею проблеми. Тому в сьогоднішньому відео я вам і вирішила показати макіяж саме з нею. Знайомтесь, це, звичайно, Nude Tip. В мене вона абсолютно новесенька, як ви можете бачити, і вони її зараз зняли з виробництва, тому якщо ви вагалися, або якщо ви захочете все ж таки придбати після цього відео цю палітру, спішіть, тому що це вже все, це раритет, це знято з виробництва, після оновлення, після ребрендінгу цієї палітри нема у продажі. І також я хочу зазначити, що в мене це вже запечена, але не запечена формула. Якщо вам цікаво більш детально, що там в Tom Ford взагалі відбувається і чому я купую саме старі його палітри, у вас тут буде посилання, сходіть, подивіться. Я в цьому відео на цьому не буду зупинятись, але я проговорюю це просто до того, що якщо ви купували цю палітру давно, у вас вона буде виглядати в десятки разів красивіше, ніж вона сьогодні розкриється у мене. І от якщо ви не мали до неї правильного підходу, я сподіваюся, що після цього відео ви зможете її розкрити. І так як я цю палітру пробувала у своєї приятельки, я маю уявлення, як вона виглядає. Ми зараз з нею будемо працювати так, щоб вона працювала саме на мені, саме з розрахунку того, що ця палітра нейтрально холодна, а я нейтрально тепла. Я схильна більше до тепла. В мене, як бачите, я не фарбована. В мене доволі теплий колір волосся, в мене підтон шкіри доволі теплий, ближче до тепла, ніж до холоду. Вона ж навпаки йде у щось. Давайте я вам покажу, що я багато так розмовляю. Давайте просто покажу вам на шкірі, для того, щоб вам було наглядно зрозуміло, про що я кажу і чому це не моя історія. Палітра сама по собі прекрасна, красива, але от ви можете бачити, оці два взагалі на мені йдуть в дуже таку некрасиву сірість у бруд. Ось цей ще якось можна буде на мені обіграти з соло, і цей, в принципі, таке щось. Але, по суті, те, чим ми створюємо колір, це в цій палітрі це не для мого кольоротипу. Саме тому я сьогодні це і буду показувати. І давайте будемо переходити вже до палітри, то я тільки пояснюю, що буде в сьогоднішньому відео. Для початку я хочу взяти ось цей контур-бронзер від Селени Гомес. Зовсім ось так крапелюшкою додати його на руку і рівномірно його набрати, впрацювати в мій пензлик. Він при розтушовці, бачите, дає таке красиве тепло, не надмірне, але все ж таки тепло тут є. І це саме те, що мені зараз потрібно. І тепер цим бронзером я просто проходжусь по моїй рухомій повіці, відтягуючи вгору. Але зверніть увагу, я не наношу занадто багато. Моя задача просто створити красивий перехід у шкіру. І в цілому, в подальшому макіяжі я так само буду використовувати цей бронзер, а значить мій макіяж очей і моя засмага на моєму обличчі будуть максимально схожі між собою, і все це буде ще більш гармонійно виглядати. Але головне тут не переборщити. Бачите, я прям набираю потроху, і якщо потрібно, донашаровую, додаю. Якщо бахнете дуже багато, є шанс, що просто у вас це все некрасиво ляже і взагалі може скататися навіть. І також цими залишками хочу ще пройтись ось тут по нижній, моїй повіці. Прям залишками на пензлику, бачите, нічого не набираю. Далі я беру олівчик від Вікторія Бекхем у відтінку какао, і я його прям дуже-дуже добре наточила. І тепер цим олівчиком я пропрацьовую мій міжвійний простір. І одразу додаю олівчик ще по верхньому війному ряду, максимально близько до моїх війок, але по всьому оку. І одразу попкою на цьому олівці трошечки відтягую цей олівець угору. Ось така димочка виходить в мене на верхньому оці, на верхній повіці. І те саме я хочу зробити знизу. Я
трошечки ледь торкаючись, проходжуся вздовж війного ряду олівчиком. Бачите, майже не додаю кольору, просто натяк. Заповнюю міжвічконем. І теж одразу підтушовую. І мій нижній війний ряд має заходити у верхній. Да? Маю повністю закрити око з усіх сторін, окреслити його. Якщо десь я нанесла забагато кольору, я беру пензлик з залишками бронзеру і просто трошечки підчищаю. Також ретельно пропрацьовую мій внутрішній кутик по слизовій. Далі я беру палітру від Hourglass, набираю звідти бронзер, дивлюся, чи не скатався в мене кремовий бронзер. За необхідністю підчищаю пальчиком, не підчищаю, поправляю. І просушую тепер усю мою рухому повіку бронзером вже сухим. Це допоможе і результат закріпити, і додати більш плавного перехіду у мою шкіру. І тепер нарешті переходжу до цієї палітри. Беру пухнастий пензлик і набираю на нього ось цей такий красивий колір. Він і не персиковий, і не рожеве золото. Такий унікальний колір. Це, до речі, основна причина, чому я люблю люкс, тому що ніколи ви не знайдете таких складних, таких продуманих кольорів в бюджеті, як в люксі. Дуже складно знайти аналоги саме по кольорам. Можна знайти приблизно схожі текстури, але саме кольори майже завжди унікальні. І цим відтінком пропрацьовую усю мою рухому повіку. Та трошечки відтягую вгору при прямо дивлячихся очах, аби взагалі не пропрацювати лише ту частину ока, яку не буде видно при відкритих очах, а все ж таки завдати форму так, щоб макіяж в першу чергу красиво виглядав саме при відкритих очах, тому що ми не ходимо в житті з закритими очима, і ви завжди маєте перевіряти, щоб макіяж працював саме на відкритих очах. Далі я беру пензлик для деталізації і на нього набираю ось цей найтемніший в цій палітрі колір. І тепер цим відтінком проходжуся по моєму олівчику, закріплюю його і відтягую угору. Головне, пам'ятайте, що тушовка у вас має починатися приблизно від зіниці при прямо дивлячихся очах до кінця зовнішнього кутику. Але трошечки може змінюватись це в залежності від того, наскільки у вас нависаюча повіка. І прям відтягую вгору. Так само олівчик дублюю по нижньому війному ряду. Закріплюю тут тінями теж. Далі я беру трохи пухнастіший пензлик і тепер замішую ось ці два кольори між собою, але більше все ж таки набираю ось цього, ніж ось цього. І тепер проходжусь по верху тушовки і затемнюю кутик. Бачите, в мене нема такої сильної прям інтенсивності, але трошечки підтягую і так само можу взяти пензлик, яким наносила по всій рухомій повіці, і ним теж пройтись по кордонам, все це між собою об'єднати, підтушувати. Я це роблю не стільки для затемнення, скільки для більш такого красивого градієнту. Тому що колір в мене все одно тут лягає напівпрозоро, але око стає більш виразним. Ну і я беру інший пензлик для деталізації і на нього набираю ось цей найсвітліший і додаю у кутик. Можу трошечки витягнути вгору. Далі я хочу взяти тіні відтінку від Bobbi Brown, в мене у відтінку Golden Bronze, і додати їх на мою слизову нижню. Це трошечки підкреслить колір моїх очей і в цілому зробить погляд більш виразним. Але насправді це такий досить універсальний стік, який підкреслить, в принципі, будь-який колір очей. І на цьому макіяж очей поки що закінчено.
ми допрацюємо ще нижню повіку, коли зробимо тон. А зараз я беру кьорлер і підкручую мої віки. Та профарбовую тушу для об'єму. Також не забуваю про нижні вії теж. І коли очі повністю готові, я нарешті можу прибрати під очима якісь осипання, які в мене є, якщо вони в мене є. Для цього я хочу взяти ватну паличку, тонер зволожувальний, який я наносила, і прям пройтись ось це все зібрати. У мене тут пару крошок всього. Якщо у вас більше, звісно, краще спочатку стряхнути все це, а потім вже або зволожувальним кремом, або якимось зволожувальним тонером пройтись і зібрати все, що у вас посипалось. У мене тут просто особливо нема що прибирати, тому я одразу трошечки додала тонера і все. Ну і тепер я готова до тону. Рівномірно його наберу на пензлик, тон в сенсі, і від центральної частини обличчя до периферії почну розподіляти. Я довіряю цьому тону як собі, тому що він в мене і на зневоднену, і на яку хочеш шкіру красиво лягав. Я не знаю, як Прада це зробили, тому сьогодні я наношу саме його і впевнена, що наскільки красиво в мене може бути зараз шкіра, настільки красивою вона буде. Тому що, звісно, шкіра дуже сильно в мене зараз пересушена через активні компоненти, якими я користуюсь. І для зони під очима хочу скористатись моїм улюбленим консилером від Mario. Я просто його вже хочу добити. Тут вже, бачите, залишків, тут вже майже не виходить продукту. Але він дійсно класний. Він мені зону під очима зараз освіжить і підсвітить. Консилер я ні в якому випадку не тягну вгору, лише вниз та вбок. І за його допомогою я трошечки перекриваю та висвітлюю мою зону під очима, а також носогубний залом. Якщо ви будете тягнути консилер вгору, то він у вас обов'язково потім скатається в зоні під очима. Не заходьте до нас занадто близько в зону під очима. За необхідністю можу його потім донашарувати, додати, якщо мені треба трошечки більше перекриття. Також трошечки додаю на чоло, аби його крапельку теж висвітлити. Також зверніть увагу, що мій консилер не набагато світліший за тон, тому що якщо ви візьмете занадто світлий консилер, це виглядати буде дуже-дуже дивно. І залишками консилеру на пензлику ось тут ще прохожусь і пом'якшую трошечки кордони тушовки. Далі я набираю світловідбиваючу пудру і так само нею ледь-ледь торкаючись, ось тут прохожусь, аби пом'якшити перехід консилера і мого макіяжу очей. І далі на той самий навіть пензлик хочу набрати бронзер з палітри від Hourglass. І отак прям його знімаю майже повністю з руки і самими залишками прохожусь по нижній повіці. Після чого вертаюсь до бронзера від Rare Beauty. Наношу його так само на руку. Буквально крапельку, він дуже-дуже пігментований, але навіть не дивлячись на це, я його майже вже закінчила, так само, як і консилер Mario. Ось так його рівномірно набираю на пензлик і проходжусь по вилиці. І також по боковим частинкам мого чола. І прям вивожу усе це добре у волосся, аби це виглядало максимально натурально. Щоб не було різкого переходу між бронзером та моєю головою. Подивіться, наскільки одразу така прям скульптурна, підтягнута ця сторона. Я знаю, що в мене вухо зараз відрізняється по кольору, і якби я ось так була, я б його, звісно, затонувала. Але я волосся потім покладу поверх, і мої вуха не буде видно, тому я його не тоную. Але пам'ятайте про вуха завжди, якщо у вас якась зачіска, де їх видно,
пам'ятайте, що вони мають відповідати тону вашого обличчя. І тепер самими залишками на пензлику я проходжусь по верхній частині мого чола і увожу бронзер у волосся, а також додаю на кінчик носа та на спинки. Я майже ніколи не роблю сильного скульптурування носа, я лише додаю гармонію. І так, щоб кольори в моєму макіяжі поєднувались, щоб все це виглядало максимально гармонійно. Далі те саме я хочу повторити з рум'янами від Valentino. У мене, до речі, був невеличкий огляд. Ось тут у вас буде посилання, сходіть, подивіться. Я була дуже приємно вражена косметикою цього бренду. Там небагато продуктів, але там теж, до речі, аж 3 туторіали з макіяжу очей, і всі там вони абсолютно різні. І робила я їх палітрою від Valentino. І так само рівномірно набираю їх на пензлик і додаю. Також залишками теж проходжусь по боковинкам мого чола і вже залишками залишків трошечки по спинці носика. Вибачте, будь ласка, це вже я не знаю, яка машина за сьогодні. Я вже втомилась їх пропускати. Нью-Йорк, одним словом, в нас тут тихо буває дуже-дуже рідко. Далі я хочу взяти пудру, яка є однією з моїх найулюбленіших, але яку ви вже, на жаль, не зустрінете в Сефорі або на якихось інших офіційних ретейлерах, можливо, десь залишки в якихось дрібних ретейлерів, або там у байерів. Це саме старий запуск Fenty, і ця пудра мені дуже сильно подобалась тим, як вона класно тримала сєпом. І втоптуючими рухами проходжусь по Т-зоні, фіксую мій макіяж. І далі я хочу взяти ось таку палітру від Pet. Тут в мене є ось такі рожеві рум'яна. Це була лімітка, навряд чи ви її десь вже знайдете. Але тут важливий мені саме ось такий Барбі колір, тому що в мене кремові були подібного кольору. І це ледь не вперше на цьому каналі ви мене побачите прям з такими рожевими рум'янами, тому що я обираю особисто для себе персикові або рожевий персик. А це прям такі дуже рожеві рум'яшки. Напишіть, до речі, як я вам з такими рум'янами, я себе трошечки не сприймаю. Я не можу сказати, що це жахливо виглядає, але я не фанат таких кольорів на собі. І тепер заходжу в цю пудру, бронзер якої я використовувала на очах, сухий. І цей бронзер замішую з ось цією пудрою. Ось так. І проходжу ще по місцям, де в мене був бронзер. І трошечки додаю ще сухого бронзеру. Я не люблю залізані брови, я не люблю якісь гіперширокі, або гіпервузькі, або ще якісь. Я люблю от прям підкреслювати ту форму, яка є. На мою думку, це завжди пасує найбільше, виглядає найбільш органічно і дійсно робить риси обличчя більш привабливими. Однак є там певні моментики, і якщо ви вже така досить доросла панянка, ось тут теж у вас буде посилання, сходіть, подивіться, я записувала про ліфтинг-макіяж, воно чомусь так слабенько зайшло ютубом, але там дуже корисна інформація в цілому, як правильно вам будувати пропорції, якщо вам потрібно вже трошечки обличчя підтягувати, а це, до речі, навіть не обов'язково вік, це також може бути втомлений тип обличчя, наприклад, то там все це є, сходіть, подивіться, я знаю, що щось ви точно для себе візьмете з того відео. Ну, а я заповнюю мої брівки по формі, теж так ледь торкаючись олівчиком. Я люблю саме олівцями працювати, вони дають такий найбільш натуральний ефект, на мою думку. Ваші брівки тільки краще, очевидна різниця, але разом з тим це не виглядає якось неприродньо, якось, ніби вони намальовані. І от саме такі бровки я люблю, і саме такі бровки навіть ось в такому макіяжі найбільш доречні, в принципі, в будь-якому макіяжі. Маякі брови завжди доречні, тому що вони
саме своєю строгістю дуже часто додають віку обличчю або додають злості обличчю. Тому я люблю саме такі трошечки повітряні, легкі такі брівки. Вони завжди освіжають і пасують в будь-якому макіяжі. Навіть ось такому софт-смокі ідеально. На мій смак, це один з таких моїх найулюбленіших комерційних макіяжів, тому що він завжди подобається клієнтам. І, звісно, якщо там не брати цю палітру, а взяти якусь ще більш напівпрозору, то це навіть макіяж нареченої можна ось в такій техніці зробити. Дуже-дуже красиво розкриває, підкреслює погляд, але разом з тим нема якогось надмірної кількості макіяжу, якоїсь важкості. Все дуже так свіжо і жіночно. Все, як я люблю, якщо ви давно на мене підписані. До речі, якщо не підписані, але додивились до цього моменту, то чому ви досі не підписані? Значить, вам тут цікаво, підписуйтесь. Так от, якщо ви давно на мене підписані, то ви знаєте, що я саме так і люблю працювати, і що на цьому каналі я викладаю саме ось такі носибельні макіяжі, тому що працювати красиві макіяжі, малювати – це одне, а створювати ось такі макіяжі, які прикрашають жінку – це зовсім інше. І, на мою думку, таких каналів на Ютубі катастрофічно не вистачає. І саме це було однією з таких цілей при створенні мого каналу. Я знала, що я хочу давати вам саме ось таку інформацію. Ну і так само легесенько проходжусь гелем для брів, просто закріплюю мої волоски по красивій формі, нічого не заклеюю, не ламіную, просто фіксую те, що я щойно вклала. Ну а далі я хочу створити такий трошечки глоу, зробити мою шкіру більш доглянутою, більш живою. І скористаюсь одним з моїх найулюбленіших хайлайтерів. Це хайлайтер від Chanel, рідкий у стіку. Ось так він виглядає. І на шкірі він сяє просто, я не знаю, на всі гроші цього світу, ніби ви супер здорова, супер така відпочивша. І я обожнюю цей ефект. Я набираю його ось так на пальчик. І потім легкими втоптуючими рухами додаю на вилицю і одразу чистим пальчиком підтушовую. Але зверніть увагу, я працюю дуже-дуже делікатно, не нашаровую, не наношу занадто багато. Одразу в мене виходить краса, тому що не можна переборщити, не можна роз'їсти тон, як і будь-яким стіком, який ви наносите вже на запудрену шкіру, та й на незапудрену теж таке може бути. Ну і, звісно, треба все це закінчити макіяжем губ. Я візьму ось такий олівчик. Це взагалі-то олівець для брів. І за рахунок цього ним можна таку, знаєте, майже напівтінь створити. Тому я беру цей олівчик. Губи треба було зволожнити, але я знала, що в мене буде зволожуючий блиск, тому я цим трошечки понехтувала, але ви так не робіть. І цим олівчиком промальовую мій контур. Зверніть увагу, я теж це роблю ледь торкаючись. І далі беру пензлик і ще пензликом підтушовую. Далі я беру ось такий неймовірно красивий блиск від Tom Ford, а також ось ці рум'яшки від Valentino, тому що це рум'яна помада, але в цілому ви будь-які рум'яна можете використовувати як помаду. Набираю ці рум'яшки, наношу їх на серединку і залишки вже відтягую далі по решті губ. Після чого вже набираю цей блиск і проходжусь ним в першу чергу по центральній ділянці і підкреслюю пухкість, таку створюю на губах. Тож, ось такий софт-смокі в мене вийшов за допомогою Nude Deep. Напишіть, як вам цей макіяж, мені буде дуже цікаво почитати, чи сподобався він вам, чи допоміг він вам приборкати цю палітру, тому що це якби один з варіантів, як ви можете її приборкати, якщо колористика не дуже для вас, якщо це не комплементарна вашій зовнішності палітра. Є, звісно, ще інші варіанти, але це такий, знаєте, дуже робочий, дуже універсальний. Я такі макіяжі дуже-дуже люблю. І в житті, і на клієнтах це завжди виглядає на мільйон. Я в цілому фанат саме смокі. Я не дуже люблю стрілки. Я вважаю, що саме смокі завжди надають томності погляду,
завжди роблять його таким більш трошечки провокативним та сексуальним. Ну і буду чекати на ваші думки, як вам цей туторіал, чи все зрозуміло, чи не зрозуміло, і на будь-який ваш зворотній зв'язок. Я його завжди дуже сильно ціную. Я ціную ваш час. Я дуже вам вдячна за те, що ви залишаєтесь на цьому каналі. Для мене це дуже цінно. Ну, а я не кажу вам до побачення, я кажу побачимось в наступних відео на моєму каналі в четвер та неділю. І па-па!